момент ми знаходимося на полі товариства Каридія, яке почало весняну посівну кампанію. Зараз сіється кукуруза, погода сприятлива. На даний момент, якщо брати порівняння з минулим роком, то ми можемо швидко вийти на поле, можемо швидко підготувати ґрунт. Тому зараз посівна йде в нормальному руслі. Почали посівною. 2019, що для кожного агронома, для кожного тракториста, для кожного руководителя і вообще сільського жителя, це очень такой серйозний етап його житті, тому що поле нас кормить. То, що ми зараз заложимо нашу землю, то нас буде кормити цілий рік. І від цього буде залежати наш результат. Аби результат все ж таки був у товаристві, відповідально підходять до кожного етапу. Агрономи впевнені, що справжній господар думає про свій майбутній врожай вже з осені. Після уборки предыдущей культури у нас йде спашка, внесення удобрений під основну обробку. І так ми зимуємо. А весною при першій можливості зайти у поле, коли вже хазяїн прийшов, увидів, що земля поспела, дозріла, ми починаємо подготавливать уже до посева яровых культур. Пришла наша сивалка, и мы видим, что я довольна работой нашей сивалочки. Зернышко положено на глубину 5 сантиметров, так как мы заложили его равномерно. Розположено одно між одно від другого. Засіяти так рівномірно допомагає працівникам товариства цей новенький трактор. Ми цього року, наша фірма придбав новий трактор John Deere 6195M, мощністю 200 кінських сил. І до нього найсучаснішу сівалку на сьогоднішній день, що існує, це Вандерстат Темпо V12. Тут приводів нема, усе приводиться в рух від електромоторів. Всяка так на калібрування дуже проста, усе управляється через iPad. На те, аби засіяти поле у 20 гектарів, Рудольфу потрібно не більше 2 годин. Але засіяти то півсправи, каже Андрій Будніков. Чоловік з власного досвіду знає, яким буде майбутній врожай, багато в чому залежить і від погодних умов. На даний момент сприятливо погодні умови саме для посіву. Для робіт посіву, але для саме культур не дуже сприятливо, тому що зараз ґрунт сухий доволі таки, вологи не вистачає, якщо не буде дождів, то ризикуємо недоотримати врожай. Ну, все побачимо, як уже буде на протязі року. Тобто нам треба травень, треба дожді, і там липень-серпень нам треба дожді. Якщо вони будуть, тоді врожай буде гарний, якщо не буде, то будемо терпіти збитки. В господарстві вже посіяли соняшник, часткову кукурузу, зараз на черзі соя.